Залита водою стеля, уламки обуглених речей та побитий кафель у ванній кімнаті. Зіпсовані шпалери. У такому стані після пожежі квартира родини Сергія Мироненка. Ні єдиного сухого місця тут. Не залишилося сухого місця тут, так само у наших сусідів знизу, тому що з нашої квартири вся вода потрапила до неї. З часом вода стікала ще нижче, всі меблі промокли, все тепер розібрано, деякі речі висихають. Частину речей виконали, тому що не підлягали просушці. Сергій та його дружина – медики. У цій квартирі жили разом із двохмісячним сином. Я працюю лікарем-анестезіологом, реаніматологом в 5-й міській лікарні та на швидкій допомозі. Моя дружина – лікарка-педіатр, зараз знаходиться в декретній відпустці. За словами Сергія Мироненка, наразі дружина разом із двомісячним сином Давидом тимчасово переїхала до Кривого Рогу. Пам'ятаю, як починалася пожежа. Починалася вона із крівлі другого під'їзду та розповсюджувалася у всі сторони. Збирав речі, споглядаючи на це все. Зібрав документи, зараз проживаю у друзів. Міський голова говорить про те, що буде ремонтуватись дах, горище, і потім квартири це все буде ремонтуватися. 13 850 гривень запорізький краєзнавець та екскурсовод Роман Акбаш вчора, 9 серпня, передав родині Мироненко. Гроші були зібрані під час благодійної екскурсії містом. З інших містів вам, мабуть, там ще щось перечислили, так що я сподіваюся, що воно принесе пользу, особливо малышу. Будемо сподіватися. Дякую вам. Да. Нагадаємо, в ніч на 3 серпня сталася пожежа. Зайнявся дах, де тривав ремонт із залученням відкритого вогню. 74 жителі не травмувалися, але їхні оселі у кіптяві та вологі від води, якої рятувальники гасили пожежу. Ольга Іванова, Вадим Тимченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.